дорослі мешканці села Поділля зібрались дружно на автобусній зупинці. Проте тут вони зовсім не на автобус чекають. Рейсовий громадський транспорт у їхнє село не їздить вже майже 4 місяці. Тут, де ми стоїмо, тут зупинялися. Тут була зупинка. На що оголошено? Сядемо на Корінський. Відколи почав їхати, він в центр не заїжджав, так би тоді. Тут люди просто збираються і автобус зупиняється. Нехай і не заїжджав би у центр села, аби тільки їхав, кажуть селяни, бо зараз доводиться хіба згадувати, яким той автобус був. Жовтий прошупання, жовтий. Та він непоганий був, були шофери добрі. І непоганих спочатку був малий автобус, пізніше вони вже добрали більший автобус. І було добре їхати, дівчата, ну, але що зробити, що зробити. До найближчої автобусної станції у Скалаті мешканцям Поділля кілометрів 7. Дороги не з найкращих, але без міста ніяк, ні старим, ні малим. Там лікарня, аптека і навчальні заклади. Добираються хто як може. Я стара, слабою на підшлункову, йду пішки 7 кілометрів, купляю собі ліки і приходжу пішки назад. А там вон ще на краю є пси, добре мене кусають, і вже мені більше не треба нічого. Дайте, який автобус. У мене старший хлопчик часто хворіє. Треба часто їздити в аптеку, йду лікаря. Хоча в нас є своя машина, але не завжди чоловік може мене завезти чи в лікарню, чи в аптеку. Кожен божий день зранку автобус йшов битком набитий, тому що в нас 7 кілометрів до Скалата ПТУ є. Велика кількість учнів ПТУ, тих, що працюють в Скалаті. Транспортна проблема мешканців Поділля – це проблема і мешканців Хоптянки. Їх село ще на 2 кілометри далі від траси. Автобус сюди їздив той самий, що й до сусідів. Нас ніхто нікуди не довозить. До найближчого пункту нам 9 кілометрів, до найближчої аптеки, до найближчої лікарні і так далі, так, до Скалати. Крім того, школярі з Хоптянки навчаються у сусідньому Поділлі. Як діти з 1 вересня добиратимуться до школи, батьки не уявляють. У нас школи немає, садочки немає. Ні пошти, нічого в нас немає, що треба до Поділля. Більше десятка років селян возив один перевізник. Двоє водіїв, батько і син, могли б вже і прописку тут отримати. І все б добре, якби у квітні цього року автобус не поламався. Перестав їздити через те, що велику мав поломку з мотором. Потім, коли зробив мотора, міняв міст задній в автобусі, а його інакше на маршрутний випустять, поки не буде повністю відремонтований. Коли я з ними зв'язувався по телефону і так, коли їздив в Тернопіль, вони мені постійно говорили, що от з дня на день, тиждень, люди хай потерплять, я вже вийду. Спочатку люди чемно чекали, за кілька тижнів терпець урвався. Тоді ми вирішили написати лист-звернення, це була ніяка не наклеп, ні нічого. Просто ми просьбу написали лист-просьбу від імені жителів села Хоптянки і Поділля, зібрали підписи і віднесли цей лист в обласне управління. Через декілька днів прийшла відповідь, що 14 серпня буде тендер і буде рішатися це питання. Договір з перевізником обласна влада розірвала на початку липня. Підставою, пояснюють у департаменті, стали не лише скарги людей. Ми звернулися по інформацію до автовокзалу нашого, і даний перевізник, в нього були чисельні зриви рейсів. Чисельні зриви рейсів, тобто перевізник зобов'язаний виконувати 95% до графіку кожного місяця. Перевізник не виконував 100% даного рейсу, і в нього недостатня кількість транспортних засобів, що тягне за собою дані наслідки. Тендер оголосили і провели, як і обіцяли, 14 серпня. Проте обслуговувати маршрут Тернопіль-Хоптянка зголосився лише один перевізник, та й той без усіх потрібних документів. Тому найближчим часом, обіцяють чиновники, оголосять новий конкурс. А це означає для мешканців цих двох сіл щонайменше місяць без автобуса. Пустити інший на заміну законодавство не дозволяє, тому шукатимуть можливість продовжити якийсь із маршрутів і охопити ним села. Мешканці Хоптянки надії не втрачають і сподіваються на покровительство голови облдержадміністрації. Хоптян їхав колись, якби ми були знали, що то за машинери, ми були попадали так на дорогу, але ми не знали.
Думаю, що то за машина в селі така. Дуже просим їх всі, і я прошу, щоб дали автобус, бо тяжко добиратися, чи до лікарні, чи щось купити в аптечці нема, чи що. Треба. Люди тут працьовиті і дружні, тому поки покладаються на власні сили. От тільки бояться, щоб зима їх у дорозі не застала. Та виїдуть йому пуркалом. Економічно вигідно. Але не дешевше, зручніше на автобусі їхати мені. Бо то погода всяка є, то в зимі не будете їздити так.